Восьмеро українських бійців отримали поранення за минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції. Повідомили про це у штабі. Найбільш напружена ситуація на Маріупольському напрямку. На Донецькому бойовики випустили щонайменше 160 мінометних снарядів уздовж всієї лінії зіткнення. Епіцентрами бойової активності були північні околиці Горлівки, а також Авдіївська промзона, повідомив речник адміністрації президента України з питань АТО полковник Олександр Матузяник. За минулу добу на Луганському напрямку з правого берега річки Сіверський Дінець ворог обстріляв позиції сил АТО з гранатометів, різних систем кулеметів великого калібру, а також із мінометів.